В Запоріжжі логістичний центр працює з 3 березня. Наразі звернулось 50 людей, які виїхали із зони бойових дій в Запорізькій та Донецькій областей. Повідомив Владислав Марокко, директор департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації. До нас вони приїжджають, ми реєструємо їх, тому що треба розуміти, для майбутнього треба їм розуміння, підтвердження, що вони перемістилися, це для соціального захисту. Далі ми надаємо їм адреси, де можна переночувати, поселитися, прожити. Це люди там живуть стільки, скільки їм потрібно, там немає обмежень по часу. Волонтерка Ірина каже, в приміщенні центру людей годують бутербродами та гарячими обідами. А також за потреби надають продукти із собою в дорогу. Борщ український, суп, гречана каша та м'ясо. Це кафе привезло для того, аби ми гарячим годували. Вони нам кожен день підвозять. Також за потреби у центрі можна взяти теплий одяг, каже Ірина. Дитяче, чоловіче, жіноче, підліткове – все є. Починаючи зі спідньої білизни і закінчуючи верхнім одягом. На арені Запорізького цирку облаштували тимчасові місця для ночівлі. Чому ми вибрали саме цирк? Тут є арена, тобто тут близько 1000 місць, де можна посісти. На самому манежі ми виклали, якщо треба, комусь прилегти, тобто у нас там є подушки, є матраси. У логістичному хабі також чергують медики Запорізького регіонального протипухлинного центру, які за потреби надаватимуть першу медичну допомогу. А працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області забезпечують інформаційну підтримку центру на гарячій інформаційній лінії. Телефони ви бачите на екрані.